Хочу нагадати власникам тварин, волонтерам, всім, хто опікується домашніми улюбленцями, в основному це собаки, які хворіють при укусі кліща. Зараз у нас у місті є така проблема, як укуси кліща. Ми вже багато з ними стикались, як і власники домашніх тварин. Кліщі при укусі не тільки несуть механічне подразнення шкіри, а ще і можуть заражати тварин такою небезпечною хворобою, як бабезіоз. Це кровопаразити, які паразитують в еритроцитах тварини, в частності собаки. Також можуть заражати ще такою хворобою, як бореліоз. Це інфекційна хвороба. Щоб запобігти цьому, потрібно перш за все обробляти тварин. Того, що з кліщом в зовнішньому середовищі боротись – це марна справа, то потрібно запобігти оцей шлях передачі від зовнішнього середовища до собаки. Зараз, на даний момент, на ринку України є дуже велика кількість, безліч цих препаратів. Власники в основному використовують зовнішні або внутрішні обробки. Що я маю на увазі? Зовнішні обробки – це спреї, каплі на холку, ошейники, які діють інсектицидно. Також є жувальні таблетки різних видів, марки на різний термін дії. Каплі на холку в основному використовуються на собаках, капається в місці, де собака не може достати язиком, щоб злизати, і не пройшло отруєння собаки. А препарат всмоктується в шкіру і відділяється певний період часу, дивлячись, яким препаратом обробляти. Якщо знайшли на тварині кліща, це ви перевіряєте після прогулки кожен раз, або вичісуєте, або зовні уважно обдивляєтесь тварину. Ви повинні першу чергу звернути увагу на температуру і відмову від корму. Так як температуру власники міряти не будуть кожен день, того, що це доволі клопітка і деякі тварини не дуже даються зробити, то подивитись по тому, чи їсть собака, чи не їсть, може кажем. От якщо тільки пройшла відмова від корму перший раз, це вже є сигналом для того, щоб звернутися до ветеринарного лікаря. А далі вже в клініці будуть проводитися спеціальні дослідження, тести, де можна буде поставити певний діагноз. Як капати на холку? Берете будь-які каплі, які купили, розвертаєте шерсть і в області холки, там, де не може достати, просто прокапуєте, виливаєте цей флакончик, і тоді вони всмоктуються в шкіру. Того, що якщо зверху просто капнути на шерсть, ефекту не буде. Завжди перевіряйте, коли йдете додому з тваринкою, оглядайте її, щоб тваринку не покусали кліщі. Коли ви оглядаєте, гладите свою тваринку на животику, під лапками, на вушках, дивіться, щоб не було цього паразита, який кусає тваринку і може перенести дуже багато інфекцій, в тому числі і бабезіоз, і тваринка може померти. Коли ви побачили на тваринці, що вкусив кліщ, можете звернутися до лікаря або взяти спеціальними такими щіпчиками, зацепити цю паразита кліща, прокрутити і витягнути. Один із 100 кліщів є переносчиком інфекції. Велике прохання до вас звертати увагу на своїх тварин. Якщо ви помітили кліща, витягнули його, декілька днів дивіться за своєю тваринкою, як вона себе почуває. Інкубаційний період цього захворювання 7-10 днів. Якщо не звернутися до лікаря, тваринка може померти. Я хочу побажати вашим тваринкам здоров'я і вам тішитися від того, що у вас є вірні друзі, вони здорові. Прилаштуй тварину у добру родину.